До 3 років за ґратами загрожує власникові магазину, який наказав зафарбувати графіті часів Революції Гідності. В прокуратурі відкрили кримінальне провадження, адже ці малюнки мали статус історичної пам'ятки місцевого значення і охоронялися державою. Напередодні у Києві розгромили вхід до магазину «Люкс меблів». Будівлю закидали яйцями, побили скло, розписали фасад і запалили шини. Причина – знищення патріотичного графіті, створеного під час Євромайдану. Це були стилізовані портрети Івана Франка, Тараса Шевченка та Лесі Українки. Київські художники заявили, що відновлять графіті.